Шановні гості, дорога родина, слава Україні! Давайте всі разом поплескаємо нашим молодятам, їхнім батькам, підтримаємо їх. Дорогі наші, милі, закохані, наречені, цей радісний, прекрасний осінній день, в день, коли об'єдналися ваші руки, ваші душі і ваші серця, на порозі вашого весілля вас зустрічають найближчі вам люди. Це є ваші батьки. І як водиться, у них є гостинці, привітання, побажання. Сім'я – це дім, притулок, гніздечко, колиска. У цей день ви створили сім'ю. Сім'ю, щоб вона була здорова, щаслива. І щоб ніколи вас не розлучили ніяке горе, ні сварки, ні нічого. За вас, мої милі, за ваше кохання. Дякуємо. Батьки поки що решта приєднуються, вони обов'язково за застіллям скажуть ще декілька слів, бо зараз для них це трохи важко, для них дуже велике свято так само сьогодні. Дорогі молодята, щоб ви завжди жили в достатку, на столі, щоб у вас завжди були хліб і сіль, навколо вас, щоб завжди було так багато друзів, близьких, рідних, як і сьогодні. Тож перед тим, як розпочати ваше весілля, подякуйте вашим батькам, попросіть у них благословення. Поклоніться їм уперше за те, що вони вас народили. Поклоніться їм удруге за те, що вони вас виховали. І втретє, поклоніться їм так низько, як ви би хотіли, щоб вам поклонились ваші діти. Ну що ж, молодятка, а зараз відламайте по кусочку короваря. Кажуть, хто більший кусок відламає, той буде господар в сім'ї. Ламайте два короваря. Як є два, то чому ж би їх не відламати? Так, відламайте. Так, головне сіль не розсипте, бо то все, що робиться, то на щастя, ми то знаємо, але... Так, наречена відламала? Є, кусочок є. Так, Богдан більше, добре. Тепер один одному посоліть. Не будете солити, від зразу починаєте, так? Ну, але один одного нагодуйте. Оплески, шановні гості, нашим молодяткам, вони зразу вирішили, солити один одному не треба, молодці. І це правильно. Так, віддавайте хлібчик матусям. А ці привочання наших матерів ми будемо запивати весільним святковим напитком. Без страховки, зразу в воздух. Притуліть всі келихи докупи разом. Як символ того, що від сьогодні ви є одна велика, міцна українська родина. Будьмо! Гей! Будьмо! Гей! Будьмо, будьмо, будьмо! Гей, гей, гей! За вас, молодята, за вас, батьки, за вашу новостворену українську родину. Вийдьте на здоров'я! Гей!